Увага! Синьому кутку з Мар'яном Артем Харків. У, перепрошую, червоному кутку з Мар'яном Артем Харків. У синьому кутку Масний Євген. Червоний, синій. Червоний, синій. Все, продовжуємо, друзі, все нормально. Має! Червоний кутки з Мар'яном Артем Харків. У синьому Масний Євген Миколаїв. Вагова категорія 90, більше 90 кілограмів. Thank you.
Спортсмены нас видели. Второй раунд. Thank you.
до 12 години. Всі учасники, всі тренери і всі судді мають бути присутні на урочистому відкритті сьогоднішніх осінніх змагань нашого фіналу. У цьому побої перемогу отримав спортсмен у червоному куті з Мар'яна Вернер Харків. Час від часу ми будемо проводити вже нагородження тих, хто змагався, і всі, хто матиме медалі, просимо виходити на парад учасників саме з медалями. А зараз я прошу уваги за третє місце в новій категорії 30 кілограмів 2010-2012 рік народження. Нагороджується Курініч Олег. За друге місце нагороджується Нікіта. Судді, підійдіть до столу. Протоколи візьміть. Ніда Тищенко і перше місце Єгор Кисельов. Прошу прибути на нагородження. Викликається Куліч Олег, Тищенко Нікіта та Кисельов Єгор. Прошу прибути для нагородження. Також на нагородженого вагову категорію 25 кілограмів 2010-2012 років народження. Thank you.